Вітаю вас! Ви дивитеся новини, і з вами я, ведуча Соломія Струс. Понад 10 мільйонів гривень на зарплату працівникам освіти і культури додатково заклали в бюджеті Тернопільської громади на цей рік. Також на сесії Тернопільської міськради депутати передбачили гроші на купівлю міських автобусів, ліків і на благоустрій міста. Ще вони підготували два звернення до президента та парламенту. Більше про питання, які розглянули депутати на сесії, розповість Богдана Сарабун. Сесія Тернопільської міської ради розпочалася з нагородження тернополян премією Володимира Лучаківського. Серед нагороджених – засновник мистецького фестивалю «Є» в Тернополі Юрій Мативощук. Він отримав диплом переможця премії та грошовий сертифікат – 10 тисяч гривень. Це відзнака для мене безпосередньо дуже приємно її отримати саме премію Володимира Лучаковського, тому що саме він був основоположником тих культурно-мистецьких змін, зокрема також і в діяльності Мільшанського братства на початку ХХ століття. Начальник міського управління культури Олександр Смик розповів, що це за премія та кого ще нагородили цьогоріч. Ця премія присвячена першому українському міському голові міста Тернополя, який, власне, було пов'язано всі зміни мережі, судово-виконавчій владі, містобудування. Цього року нагородили Юрія Мативощука, член Національної спілки письменників України, Марію Бабюк, директора Галицького коледжу, і Тараса Ковальчука, директора туристичного центру. Секретар міської ради Віктор Шумада зачитав текст звернення до президента та парламенту щодо переговорів у нормандському форматі, які відбудуться 9 грудня в Парижі. За жодних обставин предметом переговорів і компромісів не може бути унітарний статус України, жодна форма порушення цього статусу, зокрема будь-яка форма федералізації, є неприйнятна. Не може бути прийнятним припинення міжнародних судових процесів проти Російської Федерації, крім випадку повного виконання Росії міжнародних домовленостей, виведення військ з території України, відшкодування усіх збитків, завданих незаконною анексією українських територій. Наголошуємо, що головним пріоритетом оборонної політики має бути невпинне нарощування військових сил, професійне удосконалення армії та сучасне озброєння. За звернення проголосували 34 депутати. Ще одне звернення до Верховної Ради та президента зачитав депутат міськради від депутатської фракції «Самопоміч» Назарій Зелінка. Ініціювати створення в парламенті 9-го скликання тимчасової комісії з питань розслідування нападу на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів та забезпечити її ефективну роботу. За це звернення проголосували 33 депутати. Також на сесії міської ради прийняли зміни до бюджету міста на 2019 рік. Про них розповів голова комісії з питань бюджету і фінансів міськради Михайло Ібрагімов. Більше 10 мільйонів направлено додатково на фінансування заробітної плати освіти, культури і інших закладів. Другим таким важливим компонентом – це в зв'язку з виконанням певних робіт по благоустрою міста. Також в межах 2,5 мільйони направляється додатково. Реалізується далі програма по створенню комунального підприємства і закупівлі автобусів, які будуть функціонувати, тобто комфортабельні автобуси, які вже в місті з'явилися, також 5,9 мільйона додатково буде фінансування. Придбання інсуліну і медикаментів, особливо ті, які безкоштовно надаються тернополянам, також буде виділено більше мільйона гривень. За зміни до міського бюджету проголосували 32 депутати. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загальна сума перерозподілу коштів – 27 мільйонів 600 тисяч гривень, повідомив Михайло Ібрагімов. Зазначу, доходи Тернопільської громади на 2019 рік становлять понад 2 мільярди 600 мільйонів гривень, видатки – 2 мільярди 900 мільйонів гривень. Близько 100 військовослужбовців, добровольців та волонтерів Тернопільщини сьогодні отримали відзнаки з нагоди Дня Збройних Сил України. Відзначили також батьків військовослужбовців, які загинули під час бойових дій на сході країни. Урочистості до Дня Збройних Сил відбулись в приміщенні обласної філармонії. Більше в сюжеті Любові Гадомської. Представники влади вручили відзнаки учасникам антитерористичної операції, операції об'єднаних сил та волонтерам.
Ветеран АТО Тарас Ковалик отримав державну нагороду «Орден за мужність 3-го ступеня». Це для мене пам'ять про тих людей, які вже не повернуться, яка буде мені нагадувати про те, що потрібно продовжувати боротися за цю державу. Тому для мене це пам'ять про моїх друзів. Христина Фетіса отримала відзнаку за волонтерську діяльність. Вже 6-й рік поспіль ми працюємо на спільне благо, на благо України. Ми разом стараємося відвоювати наші кордони українські, і ми будемо працювати до перемоги. Відзнаку отримує наказний отаман Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимир Мосейко. Мені дуже приємно, що сьогодні 9 наших козаків нагороджено грамотами, подяками, цінними подарунками. Вчора до Дня Збройних Сил України вирішила волонтерська поїздка на схід в Луганську та Донецьку область. Зараз хлопці під'їжджають вже до Донецької області, де повезли багато волонтерської допомоги. Це і маскувальні сітки, продукти харчування, багато інших речей. 47 разів як волонтер на передовій побував Сергій Ліпянін. Приходилось ночувати і в бліндажах, і в шахтах, і в землянках. Умови бойові, тому хвала нашим Збройним силам, хлопцям за це мужність і терпіння, які вони проявляють, живучи в воді, в болоті, в снігу, але все рівно виконують своє завдання. Пам'ятні відзнаки отримали рідні бійців, які загинули на сході країни. Сьогодні, в День Збройних Сил України, я хочу перш за все вшанувати світлу пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Хочу подякувати всім тим, хто служив, пройшов бої, окопи, слякоть, морози, вистояв, не зламався і повернувся додому. Хочу подякувати волонтерам, які з самого початку були разом з Збройними силами України. І ще я хочу побажати здоров'я всім тим воїнам, які зараз на передовій тримають мирне небо над Україною. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі стартував відкритий чемпіонат Тернополя з плавання. Змагання відкрили о 16-й годині. У чемпіонаті беруть участь 10 команд з Тернополя, Івано-Франківська, Одеси, Червонограда, Хмельницького, Вараша, Вінниці і Теофіполя. Він відбувається на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Сьогодні змагалися діти старшої вікової категорії 2003-2005 років народження, а також діти 2006-2009 років народження. На старті дівчата старшої вікової групи, дистанція 50 метрів на спині. Ірина Тоненька з Хмельницького 8 років займається плаванням. Дівчина тренується 9 разів на тиждень. Мій результат 31 секунда 25 долів. Я покращила цей результат на пів секунди. Найскладніше мені було зробити старт. Не готувала його. 8 років плаванням займається і Роксолана Безкорвайна з Тернополя. Я приплила за 36-32. Я трішки погіршила, але наступний раз, надіюся, буде краще. Я очікувала на 35-50. Складність в тому, що багато залежить від старту. Якщо погано зробити старт і вихід, то вже більше половини дистанції погано плеться. Олегу Мудрику 16, плаванням займається 10 років. На відкритий чемпіонат з плавання приїхав із Луцька. Це, по суті, мої перші проби плавання на спині. Поки мені подобається. Змагаємось, прогресуємо потрошки. Директор Тернопільської дитячої спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського Андрій Рибак розповів, скільки команд беруть участь у чемпіонаті з плавання. Загалом, якщо говорити про дітей, це в нас 10 команд наразі. Це дві команди Тернополя, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 і номер 2. А також наші друзі, команди з західної країни, Хмельницький, Вараш, Івано-Франківськ, Червоноград, Одеса.
і чекаємо завтра ще дорослих. Дітки будуть плавати різними стилями, всіма чотирма стилями. Це вільний стиль, плавання на спині, плавання батерфляєм та плавання брасом. Вони будуть плисти дистанції 50 метрів, 100 метрів, 200 метрів. Також хлопчики і дівчатка будуть плисти дистанцію 400 метрів вільним стилем. І дві комплексні дистанції. Комплексне плавання 100 метрів і 200 метрів комплексного плавання. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра у відкритому чемпіонаті також візьмуть участь військовослужбовці та представники силових структур. Змагання присвячені пам'яті воїна АТО Юрія Горайського, бійця 73-го морського центру спецоперації, який загинув у березні 2016 року в бою на сході України, повідомив Андрій Рибак. І це всі новини на цю пору. Наступний випуск новин дивіться о 19-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі о 19-й.